Прошу вибачення у українського народу. Одними вибаченнями не відбудуться. СБУ підготувала підозри блогерам, які засвітили роботу української протиповітряної оборони, інформує «Українська правда». Вони зафіксували та виклали в мережу роботу ППО під час обстрілів Києва 16 травня. Служба безпеки України встановила особи 6 мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил ППО під час масштабної атаки РФ на Київ. Слідчі СБУ зареєстрували кримінальне провадження за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. А це – несанкціоноване поширення інформації про направлення та переміщення озброєння, а також розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Серед блогерів, які отримали підозри, дружина наркодилера Юрія Чернецького, який нині відбуває термін у в'язниці, співачка Інна Воронова. Жінка вирішила і на цьому зробити собі піар. Вона тепер тішиться, що у неї зросли охоплення її аудиторії у соцмережах. Хоче навіть підзаробити на рекламі, поки про неї говорять. Кто-то решил именно мне делать рекламу, а не Мише и еще 30 блогерам, которые снимали видео. В связи с этим, с тем, что у меня сейчас огромный охват, и сегодня на рекламу минус 30%. Схоже, жінка досі не усвідомлює, якої шкоди завдала киянам і силам нашої протиповітряної оборони. Тепер їй та ще декільком поціновувачам знімати роботу ППО загрожує до 8 років ув'язнення. Хоча популярний співак Дзідзю виступає за радикальніші методи виховання. Я би як СБУ не робив, бо вони приходять, до них падають на коліна, кажуть, будьте, будь ласка, не більше так не будуть іти додому. Я би зробив так, злапав би того, хто знімав, зняв би йому труси і по голій сраці переноскою 16 амперною, щоб калюжу пустила, а задниця кишку випустила. Все!